Що таке ендотерапія? Ендотерапія стимулює вироботку власного тестостерону до 800%. Базується на американській терапії по лікуванню гіпогонадизму, атрофія тестикул. Підняття тестостерону та фертильності чоловікам, що була схвалена Національним центром біотехнологій та інформації США, PubMed, вона відновить та укріпить тестикули, яєчки, збільшить енергію, силу, покращить лібідо, впевненість в собі та настрій в цілому. На фізичному рівні ефект буде майже як від стероїдів, збільшаться м'язи, жир почне знижуватися, витривалість зросте, але головне, що покращиться здоров'я на всіх рівнях, кістки та суглоби зміцніють, серцево-судинна система стане еластичнішою, це захист від інфаркту і інсульту, пам'ять покращиться до 25% і навіть цукор нормалізується.